Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді IP-відеокамера Vision, а саме модель VLC7192S. Поставляються ось такі невеличкі коробочки. Давайте зараз розпакуємо, подивимося комплектацію. Перше, що ми бачимо, це інструкція на китайській мові. І з іншого боку інструкція на англійській мові. Сама камера. І внизу бачимо кронштейн для кріплення камери на стіну або на потолок, в залежності від того, куди ви хочете її прикріпити. Також маємо блок живлення. Блок живлення на 5 вольт 2 ампера. Ну і невеличкий кульочок, де дюбельки і скрепочка, щоб зручно було натискати кнопку Reset. А зараз коротенько пробіжимося по характеристикам самої камери. Камера має матрицю в 2 мегапікселя, що дозволяє знімати відео з роздільною здатністю 1920 та 1080. Спереді також маємо 10 інфракрасних діодів для нічної підсвітки на відстань до 10 метрів. Також спереді розташований мікрофон. Ззаду маємо динамік, 2 Wi-Fi антенки, роз'єм для підключення інтернету, роз'єм для карти пам'яті microSD і роз'єм живлення. Знизу маємо кнопочку Reset для скидання налаштувань на заводські. Камера має кут повороту в 355 градусів і кут нахилу у 120 градусів. А зараз давайте розберемо налаштування самої камери, варіанти її підключення. Все це я хотів знімати окремим відеороликом, але, мабуть, склею з роликом розпаковувач минулорічної давності. І так, по налаштуваннях. Для того, щоб користуватися камерою на смартфоні, нам потрібен додаток UC. Скачати його можна з офіційного сайта, або відсканувати QR-код на інструкції або на коробочки від камери, в залежності від того, який у вас iOS або Android, скачуйте той додаток. Відкриваємо додаток UC. Якщо ви перший раз його запустили, вам потрібно буде зареєструватися. Оскільки я вже зареєстрований, тому мене одразу впустило в додаток. Тут ми бачимо список наших камер. Слідуюче віконечко – це повідомлення. Якщо у вас вимкнутий сигнал тривоги, то вам будуть приходити сюди повідомлення із часом, коли спрацював датчик руху. Тут відповідно буде зберігатися знімки або відео. Ну і тут в загальних налаштуваннях можна виставити автостарт додатка в випадку перезавантаження телефона, він буде завантажуватися автоматично. Слідуючий пункт – це звук буде вимкнено при перегляді з камери або при перегляді відео. Цей пункт вмикає автоматичний запис по тривозі, вібро по тривозі, мелодія по тривозі. Тут можна вибрати мелодію, яка буде грати, якщо в випадку тривоги. І останні пункти – це настройка жестів. В залежності від того, якщо ви повертаєте камеру вліво, а вона повертається вправо, або вгору, а вона повертається вниз, то відповідно ці повзунки або вимкнути, або вимкнути. Переходимо в наші камери і конкретно налаштування по кожній камері. Вони знаходяться під скріншотами з камер.
Це вмикає-вимикає режим тривоги. Слідуюча кнопочка поділитися. Тут ви можете поділитися посиланням на камеру. І та людина, якій ви відправили посилання, зможе підключатися до камери до вашої і переглядати зображення. Але не може змінювати налаштування, тобто режим адміністратора залишиться у вас. Кнопка воспроизведення. Тут ми можемо переглядати зображення, які в нас є на карті пам'яті, якщо вона у вас встановлена. І налаштування конкретно по камері. Перший пункт це в нас ID камери, MAC-адрес, IP-адрес, загальні технічні характеристики нашої камери. Другий пункт налаштування часу. Тут проблем немає. Третій пункт зображення і звук. Тут можна виставити перевернуте зображення буде або ні. Це потрібно буде налаштувати в залежності від того, як користуєтесь ви камерою. Або вона стоїть у вас на столі, або ви її підкріпили на кронштейн до потолка і відповідно вона у вас висить вверх ногами. Тоді вам буде треба налаштувати цей пункт. Гучність відтворення і якість відео можна виставити. Також формат відео. Слідуючий пункт налаштування запису. Якщо у вас стоїть карта пам'яті в камері, то можна налаштувати запис вручну. Наприклад, у мене ввімкнено запис вручну. В цьому режимі камера пише цілодобово роликами по півчаса. Можна ввімкнути запис по тривозі і довжину відеоролика 1 минута, 2 минути, 3 минути. В цьому режимі буде камера писати на флешку у випадку спрацювання датчика руху. Ну і третій пункт це налаштування запису за розкладом. Можете, наприклад, днем камера не пише, а в нічний час буде писати. Тут виставляєте відповідно години, з якого часу вона вмикається і коли вимикається. Слідуючі 3 пункти – це налаштування сигналу тривоги. Тут ми можемо виставити час, коли сигнал тривоги буде вмикатися автоматично, щоб нам його не вмикати вручну. Наприклад, з 18 до 8 ранку камера буде реагувати на рух, а з 8 ранку до 18 сигнал тривоги буде вимкнено. Це ви вже вибираєте самі. В цьому розділі ми можемо виставити, камера буде відправляти нам знімок під час тривоги або ні. Також можемо виставити чутливість датчика руху. В середньому положенні він працює в межах 5 метрів. Висока чутливість в межах 10 метрів. І режим тривоги. Тут ми можемо ввімкнути або вимкнути повідомлення вам на телефон у випадку, коли спрацює датчик руху. Якщо ввімкнуто, то відповідно будуть вам на смартфон переходити повідомлення. Інтервал повідомлень можна вибирати. Можна прив'язати електронну пошту. Ну, я думаю, це лишнє, оскільки повідомлення буде приходити на смартфон через додаток. Ми зараз це перевіримо. Також можна вімкнути сирену на самій камері і виставити час, скільки вона буде продовжуватись. Ну і розділ мережа. Тут можна виставити налаштування вашої мережі Wi-Fi, підключення до CMC або NVR. Тут можна виставити пароль. Ну і останній пункт – це оновлення ПО. Також в режимі моніторингу вам доступна кнопочка Dynamic – це прослухати звук з камери. Почати запис з камери. В цьому випадку запис буде зберігатися на телефоні, а не на флешці. Мікрофон передає звук на камеру. Зробити знімок зображення. Зберігається на телефоні. Видаляємо. Ну і вивести зображення на весь екран. Також можна виставити якість зображення. Низька, середня і висока. Ну і відповідно керувати камерою вгору-вниз, вліво-вправо. Так, тепер давайте розберемо сигнал тривоги. Він вмикається окремо під кожну камеру. Зараз він вимкнено.
Заходимо в налаштування. І в нас режим тривоги. Вибираємо. І так, у нас в цьому режимі сигнал тривоги ввімкнено. Нам буде приходити повідомлення на екран. Зум на камері ми поки що вімкнемо, пізніше провіримо його. Виходимо з налаштувань і вмикаємо сигнал тривоги. Камера подала звук, що сигнал тривоги ввімкнено. Виходимо з програми і зараз імітуємо рух. Як ми бачимо, нам на телефон прийшло повідомлення з назвою камери, на якій зафіксовано рух. Так, заходимо знову в налаштування, вимикаємо. Все, ми вимкнули сигнал тривоги. Також можна вимкнути зум на самій камері. Знову заходимо в налаштування і вмикаємо зум. На 1 хвилину. Получать повідомлення ми вимкнемо, щоб нам не приходило на смартфон, а спрацював тільки сигнал на самій камері. Знову вмикаємо. Ми ввімкнули і тепер імітуємо рух перед камерою. І так буде 1 хвилину. Або поки ми його не вимкнемо. Все, ми вимкнули сигналізацію. В принципі, по налаштуваннях це все. Більше тут нічого немає. Тепер давайте розберемо підключення камери. А зараз по підключенню самої камери до смартфона. Є декілька варіантів. Це підключення по Wi-Fi через інтернет, підключення по кабелю через інтернет. Майте на увазі, що якщо підключений кабель, то по Wi-Fi ви вже не підключитесь. Тут потрібно вже вибирати або Wi-Fi, або кабель. Також існує третій варіант, це підключення по Wi-Fi без інтернету. Саме пряме з'єднання телефона і камери. Звичайно, дальність такого з'єднання метрів 15. І це буде вам корисно лише в тому випадку, якщо ви хочете камеру використовувати в якості радіоняні. Поставити її, наприклад, в дитячій кімнаті. І 15 метрів вам цілком достатньо, щоб контролювати всю ситуацію. І вам не потрібен для цього інтернет. Ми зараз будемо підключатися по Wi-Fi через інтернет. Для цього вмикаємо нашу камеру. Камера зараз пройде самодіагностику. Ми поки що запустимо додаток UC. Якщо камера через 30-40 секунд не подає звукового сигналу, що вона готова до підключення, значить нам потрібно взяти скрепочку, яка йде в комплекті, і з зворотнього боку натиснути кнопочку Reset і утримувати її секунд 3-4. Все, ми скинули налаштування до заводських. І зараз вона повинна подати сигнал підключення. Все, камера готова до підключення. Тиснемо хрестик у додатку. Швидке підключення. Ми чуємо, що камера подає звуковий сигнал. В цьому полі нам потрібно ввести дані вашої Wi-Fi мережі, логін і пароль. Далі в нас висвітиться вікно з ID нашою камерою. Вибираємо його і чекаємо підключення. Може вискочити віконечко помилка мережі, не звертайте уваги. Потрібно почекати 1-2 хвилини. У слідуючому віконечку нам пропонують ввести назву нашої камери. Скажімо, DIM. І тисне перевірити камеру. Камера додавлена. Все, наша камера додавлена. Як ми бачимо, ми можемо тепер нею керувати. Вгору вниз, вліво вправо. Звичайно, налаштування змінювати. Другий варіант підключення це по кабелю. Тут немає нічого складного. Ми просто підключаємо кабель, тиснемо хрестик
проводне підключення. Слідуючий шаг. Тут вибираємо ID нашої камери, тиснемо на нього і камера автоматом підключається. Підключення по Wi-Fi без інтернету. Також нема нічого складного. Ми заходимо в налаштування Wi-Fi. Скидаємо налаштування камери до заводських. Коли камера подасть звуковий сигнал, що вона готова до підключення, у нас тут відображиться ID Wi-Fi мережі нашої камери. Ми просто підключаємося до нього замість підключення до роутера. І в нас є пряме підключення камери і смартфона. В принципі, по підключеннях все. Для того, щоб переглядати зображення з камер на ПК, вам потрібно скачати програму CMS Client. Для цього знову ж таки заходимо на сайт uc.co і в віконечці завантажень нам потрібна програма CMS. Скачуємо її на свій ПК. А до речі, який зараз рік? 2020. Ну да. Китайці живуть в майбутньому, 2023 у них уже. Так, добренько, це їхня справа. Ми скачали нашу програму, встановили, нічого складного в цьому немає. І запускаємо програму. Тут в віконечку потрібно авторизуватися. Дані вводимо ті самі, які ми вводили при реєстрації у мобільній версії клієнта. User ID і пароль. І в нас відкривається віконечко з нашими камерами. У мене їх 2 штуки. Програма має мінімум налаштувань. Вона в більшості призначена для моніторингу. Самі камери налаштовуються в мобільній версії. Зліва ми бачимо список камер. Тут можна додати камеру. Ну, зазвичай, якщо ви камеру додаєте в мобільній версії, то вона тут з'являється автоматично. Тут у нас коліщатка керування камерою, вгору вниз, вліво вправо. Внизу кнопочки вмикання-вимикання динаміка. Кнопочка екран PTZ. Це якщо ви не коліщатком хочете управляти камерою, а рукою, вгору вниз. Також 2 кнопочки це листають список камер, якщо у вас їх дуже багато. Кнопочка вивести на весь екран, ну і кількість камер. Це вже ви виставляєте під свої потреби, скільки віконечок вам потрібно, одне або більше. Ну і зверху 5 кнопочок це перегляд камер. Друга кнопочка це перегляд файлів, які є на комп'ютері, якщо ви записували. Або перегляд файлів, які є на камері, на самій флешці. На саму флешку максимум там розміром 32 ГБ можна поставити, то можна записати від 9 до 20 днів відеозаписів. Якщо відеозапис проводиться цілодобово, 24 години. Ну, давайте для прикладу, ось я візьму одну з камер і подивимося кількість відеозаписів, які на ній зараз зберігаються. Скажімо, від 1 березня і по 31. І по 31. І пошук. Все, програма знайшла всі записи, більше файлів ніяких немає. І тепер давайте подивимося. Сьогодні в нас 31.03.2020 і самий останній запис у нас зроблений 9.03.2020. Ну це вважайте 20 днів відеозаписів. Це при тому, що в мене виставлена середня якість зображення і цілодобова запис. Якщо виставите максимальну якість зображення, то там буде десь 9-10 днів міститься. Так, третя кнопочка це кнопочка журнал. Тут будуть відображатися всі події, які проходили з камерами. В тому випадку, якщо у вас виставлено сигнал тривоги, ви можете продивитися, коли і на якій камері спрацював детектор руху. Четверта кнопочка це налаштування. Тут їх практично нема. Єдине, що можна, це вибрати файл зберігання записів на комп'ютері, якщо потрібно.
І більш нічого тут немає. Всі основні налаштування камери, це все виставляється на телефоні. Ну і п'ята кнопочка це кнопочка блокіровки. В цьому випадку, якщо вона заблокірована, то програма вже, ви нічого з нею не можете зробити, навіть не можете закрити її. Для того, щоб її розблокувати, потрібно ввести пароль. По налаштуванню самих конкретно камер, тут в принципі ніяких налаштувань немає. Єдине, що ми можемо зробити, це вімкнути двосторонній зв'язок, якщо вам потрібно. Зробити знімок екрана, почати запис. В цьому випадку запис буде зберігатися у папочці на комп'ютері. Ну і виставити якість зображення, яке буде виводитись на екран. Якість зображення на камері, як ви бачимо, досить висока. Можемо виставити на весь екран. Ну і зараз для прикладу ми бачимо роботу камери в нічний час. Зараз 3:58. Як ми бачимо, підсвіточка працює красиво, все видно. На заявлені 10 метрів підсвітка працює. Тут навіть більше, ніж 10 метрів. Відстань до будівлі тут метрів 20. Жодних проблем. На цьому відеоогляд завершено. Якщо відео було корисне, лайк, підписка. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.